Що треба тримати у секреті? Поради мудреців. Перше, що треба тримати в секреті, кажуть мудреці, свої далекосяжні плани. Мовчіть і нікому не розповідайте, поки цей план не виконається. Будь-які наші ідеї теж не варто розголошувати, бо в них є безліч слабких місць, по яких дуже легко завдати енергетичний удар і вмить зруйнувати. Другим пунктом списку, про що рекомендують мовчати мудреці, є вихваляння про свою благодійність. Добра справа – велика рідкість у цьому світі, і саме тому її треба берегти як зіницю ока. Не нахвалюйте себе за добрі справи. Гордість відразу почує ці вихваляння і відбере все те благо, яке прийшло внаслідок цієї благодійності. Третє, про що не рекомендують розповідати мудреці, це про свою аскетичність. Не кажіть нікому про ваші дієти, обмеження в харчуванні, тривалість сну, сексуальні відносини та інше. Фізична аскеза приносить користь тільки тоді, якщо вона поєднується з емоційною складовою. Четверте, про що слід помовчати, це про свою мужність та героїзм. Хтось отримує випробування зовнішні, а хтось внутрішні. Зовнішні випробування видно, тому за них люди одержують нагороди. Але подолання внутрішніх випробувань ніхто не зауважує, тому й нагород за них не присвоюють. П'яте, про що не варто говорити, це про духовні знання. Духовні знання мають різні рівні і мають розкриватися тільки після досягнення певного рівня чистоти свідомості. Основною помилкою початківця носія істини є бажання поділитися занадто високим духовним знанням, яке замість того, щоб принести добро людині, тільки ще більше її заплутує і навіть лякає. Шосте, чим не варто ділитися з іншими, це сімейні конфлікти та сімейне життя загалом. Запам'ятайте, чим менше ви говорите про проблеми у своїй сім'ї, тим вона буде міцнішою та стабільнішою. А сварка – це звільнення від негативної енергії, що накопичилася у процесі спілкування. І останнє, про що не варто говорити, це про погані слова, які були від когось почуті. Можна забруднити на вулиці черевики, а можна забруднити свідомість. І людина, яка, прийшовши додому, розповідає все, що почула поганого, нічим не відрізняється від людини, яка прийшла додому і не зняла брудне взуття. Будьте щасливими і не забувайте підписатись на канал. Вже зараз.